Тиждень безпеки дорожнього руху стартував в обласному центрі сьогодні, 14 листопада. Триватиме він до 20 листопада, тож водіям радять бути обережними, адже на дорогах збільшиться кількість патрулів. Такий тиждень безпеки дорожнього руху будуть у всіх містах України, так само в нашому місті. Спрямований він на зменшення дорожнього травматизму. Будуть посилено патрулюватися квадрати. Серед заходів, спрямованих на убезпечення учасників дорожнього руху, будуть і тренінги в школах, і садочках. Також поліцейські поспілкуються із водіями маршруток. Будуть різноманітні проводитися акції, зокрема в школах, щоб діти краще розбиралися у правилах дорожнього руху. От будуть так само акція з здачі крові. Це називається акція під назвою «Здай кров, рятуй життя». Вона спрямована на здачу крові для людей, які потерпіли у дорожньо-транспортних пригодах. Також будуть різноманітні форуми, зустрічі з перевізниками нашими міськими. До слова, подібні заходи проводили у Тернополі у вересні. Тоді поліцейські були задоволені результатами таких акцій.